Із моновиставою «Момент кохання» до Тернополя приїхав Київський театр імені Івана Франка. Виставу одного актора глядачі мали можливість побачити вчора, 5 грудня, на малій сцені Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Головну і єдину роль у виставі зіграв заслужений актор театру і кіно України Євген Нищук. Вистава «Момент кохання» створена за оповіданням Володимира Винниченка «Момент». Через сповідь чоловіка ми дізнаємося про його кохання, незабутні моменти зустрічей та драматичні обставини знайомства. Моновистава. Жанр один з найважчих взагалі в театрі, тому що ти не заховаєшся ні за декорації, ні за музику, ні за партнера, зрештою. Ти повинен існувати на сцені весь цей період і заповнювати собою весь зал. І Євген з цим справляється, що сьогодні, ми сподіваємося, що ви побачите. І це, так би мовити, знак якості. От коли актор спроможний зіграти моновиставу, то це означає, що йому під силу будь-які завдання художні. Автори проекту наголошують на єдиному варіанті взаємин між чоловіком і жінкою, гармонії, взаємодоповненні та жертовності. Єдине, що справді виправдовує життя на землі, це кохання до жінки, переконаний режисер-постановник та автор сценографічної ідеї Тарас Жирко. Немає людини, яка би не згрішила, так? І тому очевидно, що і в моєму житті, і в Євгеновому є якісь такі моменти, що ми могли чи не нароком, чи, а може, і свідомо завдати болю жінці. І через цю виставу ми хотіли попросити пробачення. Театр запрошує тернополян та гостей міста на тернопільські театральні вечори «Дебют». Фестиваль триватиме до 8 грудня і вистави будуть не менш цікавими. Закриє фестиваль Львівський національний академічний драматичний театр імені Марії Заньковецької виставою «Поліанна». Оцінює роботи журі на чолі з народним артистом України Федором Стригуном.